До Миколаєва завітали представники полтавських об'єднаних територіальних громад. На зустрічі сторони обговорили, як відбувається процес децентралізації в їх регіонах. Влада і фінанси повинні знаходитися на місцях, впевнені учасники дискусії. Саме в цьому вони вбачають основний принцип децентралізації. З цього випливає, що одним з найважливіших кроків у процесі виходу української економіки з кризи є створення якомога більшої кількості об'єднаних територіальних громад. Я дійсно вірю в те, що тільки об'єднавшись, тільки визначившись з лідерами на місцях, ми зможемо мати спроможну громаду і можемо мати спроможну Україну. Коли в Україні розпочалися децентралізаційні процеси, Миколаїв був серед аутсайдерів, в той час як деякі обласні центри вже мали чітко сформульовані перспективні плани. Деякі експерти пов'язують це з близькістю Миколаївської області до сусідньої держави, наслідком якої є недовіра до будь-яких об'єднувальних ініціатив. Набувши за 72 роки радянської влади, ми не можемо сприйняти жодних новацій, які пов'язані з новою державою унітарною, яка є Україна. Тобто люди дещо ще, ну скажімо так, гальмують. І це питання свідомості, це питання часу. Тим не менш, у рейтингу областей за кількістю спроможних територіальних громад Миколаївщина посідає 10-ту позицію. Полтавщина трохи нижче, на 14-й сходинці. Однак представники цього регіону запевнили, рейтинг не найголовніше. Головне – прогрес та якість власне територіальних об'єднань. Зуміли навколо нас об'єднати оцих всіх зацікавлених гравців на полі децентралізації. Сьогодні ми маємо 39 об'єднаних громад. У нас громади невеликі, але вони дуже фінансово спроможні. Спроможні фінансово і завдяки будучій ренті, і спроможні завдяки місцевому бізнесу. Фахівці дійшли висновку, що проблем багато в обох областях. Але якщо буде бажання та допомога держави, то децентралізація обов'язково закріпиться і принесе добробут як громадам, так і країні в цілому. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.